свято, шановні, я вас вітаю, 28-го я вам зачитаю. На ювілей гурту ТНМК, від нашого качу піднімається рука. Якраз швиденько. А я ж не знаю, да, мужики, какой шо, проблем. Шо ты хотел? Какой хочешь? Любой. Вот как ты хочешь. Как да чувствуешь? Вы мне скажите, какой, я вывезу любой. Какой надо, типа. Я просто, ну, я хорошо знаю первый, потому что первый давай просто первый. Слышал. Давай, первый. Давай, конечно. Привет, Олежка. Текст зубов. Да, да. Вот так буду. Ошибись. А ты просто в Микки Маус, тогда мы похожи. Не-не-не, я переоденусь, это так. Познайомились с Фозі в такому проєкті ФК Маестро, ми разом граємо в футбол. От він нападник, я правий вінгер. Мені дали список, які ще не зайняті пісні серед інших артистів. Я подивився, і то ти що вільний? Я думаю, та ти що? Слова знаєте? Допоможете нам? Я не чую, допоможете нам! Бабуся, та її кума гануся. Та ти що, я вам кажу. Та ти що, ніколи не брешу. Та ти що, я тут даю. Давай, ану даю, ану даю. Та ти що, я вам кажу. Та ти що, ніколи не брешу. Та ти що, я тут даю. Давай, ану даю, ану даю. Бачу прямоє до мене бріді спів. Попереду себе несе свої дві октави. Хлопці каже, це має з Полтави. Як ви там, ми тоді стільки не дідош. Тоді і запрошую до себе на борщ. Ми що, що ж ми? Ми згідні. Взяли таксі, поїхали до Брідні. Ой, летіли тільки гуси. Спіла вона, сльози падали на буси. Як завжди, у кіош бігали двічі. А я їй вранці $5 позичив. Та ти що? Я вам кажу. Та ти що? Ніколи не брешу. Та ти що? Я тут даю. Давай, я не даю. Та ти що? Я вам кажу. Та ти
Дякую, Київ, дякую, танок на Майдані Конго. Знаєте, для мене велика честь, поясню чому, тому що я 91-го року народження. І я був маленьким хлопчиком, і я навіть не знав про гурт Beastie Boys, а знав про танок на Майдані Конго. Тому для мене сьогодні дійсно велике свято качнути разом з цими хлопцями. Дякую. Єрмак!